Проект «Ветерани від діалогу до працевлаштування» в Україні відбувається другий рік поспіль. У Луцьку перше, каже менеджерка проекту Наталія Прядка. З її слів, ініціатором заходу є громадська організація «Об'єднання дружин і матерів бійців, учасників АТО». Я займаюся тим, що допомагаю таким, як я, знайти себе і дати поштовх, щоб влаштуватися на роботу. Слухач минулорічного проєкту «Ветерани від діалогу до працевлаштування» учасник бойових дій Андрій Ільченко сьогодні в ролі тренера ділиться досвідом та допомагає здолати психологічні бар'єри. Є навіть такі люди, які навіть навіть не знають, що для того, щоб прийти на для того, щоб влаштуватися на роботу, потрібно составити резюме. Є і такі люди. Є такі люди, які мають вищу освіту, але не хочуть займатися тим, чим вони займалися до війни. Це теж дуже важливо, тому що коли ти знаходишся в зоні проведення антитерористичної війни, да, ми так її називаємо, то в тебе взагалі все в голові переміщується, і ти не будеш займатися тим, чим ти займався до війни. Дуже маленький відсоток займаються тим, чим вони займалися до війни. Він каже, що після війни у військового коло оточення змінюється на 95%. Міняються стереотипи життя, міняється смисл життя свій. Міняєшся ти, міняються твої родственники, міняються твої близькі. У всіх там 99% ветеранів, у них змінився круг їхнього общення. Цього року перший захід відбувся у Харкові, далі буде у Дніпрі, Івано-Франківську, Львові, Одесі, каже менеджерка проєкту Наталія Прядка. Проєкт почав свою роботу, тому що є така проблема працевлаштування ветеранів. Перехід з післявійськового періоду до нормального активного життя. Це дуже складно саме зробити ось ці кроки. Після цього ми проводили статистику за минулий рік, завдяки нашому проєкту вже було працевлаштовано майже 65% ветеранів. Для спілкування з учасниками АТО ООС прийдуть 20 роботодавців, говорить директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. Ми запросили так само роботодавців для того, щоб відбувся безпосередній діалог. Роботодавці як особи, які надають роботу, які мають вакансії, і хлопці, які зацікавлені в пошуку роботи. Тобто в такій форматі діалогу, в форматі можливостей працевлаштування ми якраз і побудуємо цей трьохденний такий наш семінар. З початку війни до центру зайнятості звернулося 4334 демобілізованих учасників АТО з метою пошуку роботи. Це були безробітні особи, які стали на облік, і ми їм допомагали знаходити роботу. Так, власне, працевлаштували 1260 хлопців, і не тільки хлопців, звичайно, є й демобілізовані жінки, яким допомогли знайти роботу. Станом на сьогоднішній день, точніше, з початку року, перебувало на обліку 627 демобілізованих учасників АТО, яким допомогли знайти роботу 134. Тренінг триватиме 3 дні.